Тероризм у найогіднішій формі, так Європейський Союз охарактеризував напад терористів Хамас на Ізраїль. За словами президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, ЄС солідарний з ізраїльським народом і підтримує його право на захист. Детальніше про ситуацію в Ізраїлі поговоримо з Арієм Зайденом, політологом, підполковником запасу ЦАХАЛу. Пане Аріє, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю і вас. Дякую вам за моральну підтримку. І я не в формі, тому що я належу до північного округу, а все відбувається на півдні. Розкажіть, будь ласка, що відомо на цей момент, чи вдалося уряду взяти ситуацію під контроль? На жаль, ми ще не знаходимося в повному контролі над ситуацією, що ми хвилину тому військові завдали авіаудару по нашим же крепості на території, на фортеці, на кордоні з сектором газу, і, якщо називається, що називається КППР, з такого не було дійсно з часів великих війн в 73-му році. Ситуація така, що на цю годину 780 поранених, більше ніж 40 загиблих, і ситуація ще буде погіршуватися, бо їдуть і їдуть люди у різному стані. І, як я сказав, ще не всі поселення під контролем. Навіть Здерот, найвелике місце, місто біля сектора газу, окрім Ашкелону, навіть там ще не закінчилась повністю зачистка. Тому ситуація, як я казав, буде погіршуватися. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху заявив, що країна знаходиться у війні і, цитую його слова, завдання виходять за межі військової операції. І віддав наказ військовим зачистити прикордонні з Палестиною території. Що це може означати на практиці і де буде проходити ця лінія фронту? На практиці нічого особливого чи не означає. Прем'єр-міністр, як завжди, говорить ті речі, які так і коються. Армія намагається вже 9-ту годину зачистити ці території. Зрозуміло, що знову повернемося до тої межі, де побудували нещодавно нові споруди для оборони, які були частиною концепції, що їх неможливо перетнути, бо вони мають і підземні, і наземні побудови і так далі. І через це можна було зменшити кількість військових і направити їх на західний берег. І це є однією з причин тому, чому недостатньо військових було заздалегідь на ці вихідні. А тому побачимо, йдуть запеклі бої. Є загиблий з нашої сторони. Поки що на 9-ту годину цієї акції не зрозуміло. Дійсно, картина не досить зрозуміла, ніхто не має точних, і навіть я, як військовий в запасі, не маю розуміння, наскільки вдало діють наші військові. Ми так переможемо, це зрозуміло, це візьме 2-3 години, тобто до вечора, до ночі, максимум до завтрашнього ранку. Але потім потрібно буде дійсно вирішувати питання, яке є стратегічне і політичне. Сьогодні після такого немає більше відносин між Ізраїлем і Хамасом, як вони були до того. Нібито такі раунди, зустрічі, вони стріляють, ми стріляємо, вони стріляють, ми стріляємо, і все добре. І Нетаньяху повинен буде вирішити це одноразове питання і дойти довести до якогось логічного рішення. І так можна сказати, що це дуже складна задача, тому що єдине засіб, який ви можете використати для цього, це повністю захопити газу. А для того, щоб повністю захопити сектор газу, там 3 мільйони громадських проживають, вам потрібен просто весь цагл, який є. І ви розумієте самі, які будуть втрати. Тобто перед нами стоїть дуже складна задача, і ситуація змінилася. Пане Аріє, не можу у вас не спитати, а як взагалі так сталося, що розвідка Ізраїлю, одна з найсильніших розвідок в світі, не спрацювала на випередження, не попередили це?
Навіть у самих сильних розвідок є обмежені можливості. Ви знаєте, зараз, можливо, не час говорити, хто що робив не так, але так чи інакше зрозуміло, що при такому уряді, релігійно-націоналістично настроєному, єдине, що було у них на меті, це розібратися, скажімо так, в лапках з палестинською автономією. І тому кожен їх крок і людей, які їх підтримують, поселенці, які там живуть, окей, піднімали градуси протистояння палестинців на західному березі. І тому всі сили були приковані туди. І тому і це перше, друге, як я говорив про концепцію нового бар'єру, який не можна перетнути. Це друге. Ну і наприкінці. Шабак, тобто ця от розвідка, також займалася ще більше завданнями там і на півночі. Ми очікували такого удару з півночі, зі сторони Хезболи. І тому в стратегічному плані так, повний сюрприз. Ну, до речі, дії Хамасу вже підтримав і Іран, тож чого можна чекати далі, як ви вважаєте? Наразі ми бачимо, що розвідку немає. Так, Іран підтримує, Хезбола підтримує, але якихось практичних кроків вони не роблять. І очікувати зараз, що Іран не розпочне атаки балістичними ракетами на Ізраїль, я би не став. Очікувати на те, що перетнуть кордони частини Хезбали, також би я про це не говорив. Тому що дійсно на півночі ми знаходимося постійно під повним контролем дій і як Хезбола переробляє свої сили, куди вони їх направляють. Тому що і втратили вони вже можливість ударити так, щоб ми не помітили. Ну ні, очікувати майже нічого, так чи інакше ми готові. Форма тут перед нами, і частково наші офіцери, ці строковики, вже знаходяться там, попри свято та шабат. Давайте побачимо завтра, що буде, але так чи інакше є завдання на півдні, і все сконцентровано там. По Ізраїлю запустили тисячі ракет, навіть попри потужну систему протиповітряної оборони, в Ізраїлі є прильоти, на жаль. Чи може бути так, що до цих атак причетна і Росія, що вона причетна до озброєння Хамасу? Росія не причетна до озброєння Хамасу, наскільки нам відомо. Можливо, ще те в тому, що пов'язано з дронами, чи щось таке, якісь технології, але так, бо якщо вони їх передають, то напрямки, а через 5-6 руки. Тут ми ніколи не будемо цього дійсно знати. Достатньо того, що, як ми сказали, ми не очікували удару з півдня, і тому залізний купол також не був повністю розгорнутий. Він розгорнутий в своїй такій системі, як завжди. Окей, тобто до ще одних не було, як це буває, коли ми знаємо, що починається щось з центром. Тому так, щільність має так чи інакше перевагу. 400 ракет, які вони запустили зранку о 6:30, змогли деякі відсотки пройти, так, і ви бачили, що вони поцілили і в Тель-Авів, і в Рішон, тобто в центральне місто. Ще повідомляється, що під ракетний обстріл потрапила друга за величиною електростанція Ізраїлю – Рутенберг. Чи є перебої зараз з електрикою? На півдні так. Ми чекаємо на о 4:30, поки повинен по центральному радіо виступити головний директор цієї станції та сказати, яким чином вони ремонтують і дійсно, наскільки вона постраждали і так далі. Є перебої, вони не дуже широкі, але так, на півдні є проблеми. Пане Арії, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Я бажаю, щоб в Ізраїлі все налагодилося і все було добре. І щоб Ізраїль обов'язково переміг. Я нагадаю, це був Дякую. Аріє Зайден, політолог, підполковник запасу Цахалу.